У Черкасах завершився відкритий чемпіонат області з морського триборства. Нагороди змагань розігрували дівчата, юнаки, жінки та чоловіки. Крім того, провідні спортсмени мали змогу перевірити свою готовність до чемпіонату України, який відбудеться менш ніж за місяць. У другий день чемпіонату його учасники визначали найкращих у стрільбі з пістолета. Серед молодших дівчат перемогла Маша Бітюкова, а серед дівчат – Катя Куксенкова. У змаганнях жінок найвлучнішою стала Вікторія Омельчук. Змагання зі стрільби серед молодших юнаків виграв Данило Бошко, а серед юнаків – Денис Буділо. А у чоловіків першість виборов – заслужений майстер спорту Віталій Снєсар. Завершувалася програма змагань чемпіонату області плаванням. Серед молодших дівчат та дівчат перемогли відповідно Ліза Антонюк та Валерія Копитько. У жінок найшвидше дистанцію подолала Анна Крецу. Серед молодших юнаків попереду Влад Твердохлєбов, а серед юнаків – Микита Світличний. У чоловіків найкращим плавцем став Ігор Шибиволок. За підсумками трьох видів програми перемогу у загальному заліку здобули. Серед молодших дівчат Ліза Антонюк, серед дівчат Валерія Копитько, серед жінок Анна Крецу, серед молодших юнаків Данило Бошко, серед юнаків Олександр Горчаренко, серед чоловіків Віталій Снєсар. А наприкінці березня Черкаси прийматимуть чемпіонат України з морського триборства. Олег Кукса, Анатолій Усіков, Віка Спорт.